що виявили? Два предмета розміром 2-3 мм металічні. Був з одного боку ход, і з другого вони застряли в шкірі. Якщо вони застряли в шкірі, значить десь з далекої відстані були. Що це є? Пневматична зброя, бойова зброя? Я не знаю. Схоже, як то мисливська зброя. З поліцією ми поїхали до районної ветлікарні, де зробили розтин собаці. Вилучено було дві залізні кульки. Припустимо, що мисливська зброя. Сьогодні в нас вже 131 собака, ось, але 4 собаки не можемо ще знайти після вчорашнього вечора, після стрілянини. А ви припускаєте, з ким у вас, можливо, був конфлікт? Хто міг приїхати і отак нахабно стріляти з мисливською зброєю? Ну, конфлікти, якби в кожної людини є конфлікти, але щоб під'їхати і відігратися на собаках, я думаю, що в мене таких немає конфліктів. Сьогодні жорстоко приходити і розстрілювати собак в притул – це є злочин. До цього часу в реєстр не внесено заяви, хоча заяви написані. Будуть вирішувати питання, чи це адміністративний злочин, чи це кримінальний злочин. В будь-якому випадку це є кримінальний злочин. І ми вимагаємо від правоохоронних органів вжити всіх необхідних заходів. Також звертаюся до обласної ради, до мера Старокостянтинова з проханням. Уклінно прошу вас знайти можливість виділити кошти на існування цього притулку, тому що щодня великі кошти витрачаються на їхнє лікування, на харчування. Або вчорашнього, що Віка завезла, або того, що теж Віка, але... Чого?